Друзі, ну що, ми далі продовжуємо. Як обіцяли, до нас завітали у студію гість, так, а саме співорганізатор фестивалю Google Fest та куратор музичної сцени Богдан Богрин. Так, доброго дня вам. Доброго ранку. Ну от ми вже нарешті дочекалися представника Google Fest. І ми хочемо, щоб ви нам розповіли, що там відбувається. І, зокрема, на музичній сцені особисто мені дуже цікаво. Ну, в першу чергу, фестиваль – це як дійство. Дійство, яке включає у собі огляд або певну демонстрацію того, чого ми вже досягнули, наприклад, у певних видах мистецтва. Це як і театр, і музика, і українська повністю сцена. Художники також будуть представлені на фестивалі. Тому ми поєднуємо Google Fest – це взагалі поєднання п'яти стихій, тобто це як і театр, який може собою представляти музичні виступи, і повністю фестиваль Google Fest, він буде як єдиний організм. Це певна можлива дифузія, тобто поширення одного виду мистецтва в іншому, де є певна концентрація, більш концентрація, вона може переходити до менш концентрації, яка буде вирівнювати саме той простір, який ми заповнимо в суботу та в неділю на заводі «Кристалу». Ми знаємо, що фестиваль буде тривати 2 дні, так як ви вже сказали, і одну ніч. Саме ночею, так можна сказати, ви опікуєтесь, я правильно розумію? Ми опікуємося багато чому, дійсно, як організм. Тобто, якщо потрібна допомога там, ми можемо поєднати це так, як ми поєднуємо взагалі мистецтво на цьому фестивалі. Буде музична... Фестиваль взагалі розпочинається о 12-й годині дня. І музична сцена, якщо ми будемо говорити більш конкретно про гурти, це буде головною сценою, розпочнеться о 6-й вечора. Тобто в суботу о 6-й вечора представить головну сцену такий гурт, я вам можу навіть трошки привідкрити карти, звичайно, це вже є, це вже, звісно, є в інтернеті. Гурт Тік-Ту із Тернополя – це новий формат взагалі української музики, що поєднує в собі і фолк з певним тріп-хопом, і це все такий етно-психоделік, скажімо так. Да, тобто на самій сцені музиканти створюють одразу вже якийсь ритмічний лупінг, це записування музики, тобто вони створюються на сцені і продовжують... Ну, є така машина, луп-машина, да, звісно, яка зациклює там певні речі, там, ну, от, там, музичну фразу або слово, і, ну, повторює, так, накладаючи одне на інше. За цим навіть цікаво спостерігати глядачу і поєднувати. Також другим гуртом на музичній сцені буде Old Sound System. Це теж певний такий формат, навіть не формат музичного гурту, який поєднує в собі також і більш український фольк, де є така суміш і дабстепу, і навіть регі. І загалом на головній сцені також буде представлений гурт «Це що?». Це соціальна лялькова кабаре, режисером котрого є сам Влад Троїцький. Ось, і це поєднання і театру, і музика на одній сцені, і ляльок. І це більш соціальна така тема, вони... Це що? От, наприклад, в тебе щось сталося, да, і ти кажеш, це що? Тобто вони поєднують те, що відбувається зараз в цьому нашому сучасному світі, і передають це скрізь свою музику і доносять до глядача. Класно, насправді, скільки локацій, я так розумію, так, це буде дуже масштабно. Це я вам тільки розповів про головну сцену, також ще буде підвал, де буде теж представлений музичний напрямок, це вже більш електронна музика, це буде певний такий театр музики в просторі, візуальному, флюр-арту. Також буде на другому поверсі представлена і театральна сцена, і також візуальна програма в арт-кухні. Тобто це
великий завод, де колись були великі кухні, тому це достатньо смачно виглядає. Клас. А я так розумію, що все так... Також, я перепрошую, що це буде наукова програма на 3-му поверсі, тому я вам теж раджу. Там поєднання і урбаністики, і навіть для підлітків ще послухати. Також будуть лекторії від самих режисерів, від солістів певних гуртів. Також буде ніч. Я можу вам розповідати про цей фестиваль дуже добре. Це дуже добре. Це дуже добре. Я ще хотіла запитати стосовно молоді. Я так розумію, що все-таки великий орієнтир падає все-таки на молодь, так? І ви для неї дуже багато підготували. Орієнтиром навіть став День студента чомусь. Да, ми просто попали якось в цю стихію, але буде представлений серйозний театр, на який ми орієнтуємося на всіх людей, тому що на притомних людей, тому що, так, тому що те, що потрібно на сьогодні людині, вона сама повинна це зрозуміти і прийти, і переконатися в тому, що прийти взяти те, чого вона хоче. Ось так, цікаво. Так, то дивіться, сказали, що 2 дні і 1 ніч. А паузи якісь будуть на сон для притомних людей? Паузи... Чи ніч уже для непритомних? Паузи завжди будуть в плані того, що людина, якщо хоче мене піти покинути цю стихію цього фестивалю, будь ласка, може піти поспати, але я раджу бути скрізь і бути ніби як в, не знаю, на певному острові, де більше немає нічого, крім цього фестивалю. Угу, тобто такий невеличкий собі тур. Тур, так. В інший світ. Але, ну, такий, ну, не в інший світ, це трохи занадто. Трохи занадто, як я сказав, так? Але, хоча по Гоголю. По Гоголю, так. Але звучить, ми якраз про це говорили перед тим, але звучить воно реально круто. Ну, 2 дні і 1 ніч, знаєш. Там є 7 днів і 7 ночей, знаєш, 2 дні і 1 ніч. Ми можемо і більше, але це більш такі демо-версія цього фестивалю. І ми надіємося, що в майбутньому ми зможемо робити і 3 дні, і 2 ночі, і 4 дні, і 3 ночі. Тому це, тобто, ну, от, в перспективі, все в перспективі так, є, звісно. Абсолютно. І мені здається, навіть от молодь, яка розвивається, ну, я зараз навіть і за музичні гурти, або за представників різних, ну, видів мистецтва, які, напевно, візьмуть участь, вони вже захочуть. Вони вже беруть участь. Є багато волонтерів, є багато людей, також багато студентів, котрі ми їх називаємо як кров фестивалю, тобто без них ніяк. І вони дійсно, їх навіть в нашому місті є дуже багато, і це дуже радує насправді. Ну, це круто того, що захоплення не тільки на рівні соціальних мереж, телефонів і, ну, що там. Так. А є розвиток. Соціальна штука, нам потрібно просто поєднати людей саме. Ну, ось ми з вами сидимо, як і головна позиція людей, щоб один одного розслабити, тобто поєднатися, відімкнутися повністю від соціальних мереж. Бо просто зараз, якщо тебе нема в соціальних мережах, ніби тебе не існує. Так, це дуже така теж соціальна штука, але просто зустрітись усім разом, навіть якщо тобі не буде подобатись той гурт, чи ти просто можеш поспілкуватися з тими людьми, які давно вас вже не бачили один одного. Ну, це дуже круто. Ідея крута, до речі. Ну, цікаво, насправді, дуже цікаво. Можна познайомитися з кимось, так, поспілкуватися. Я ще хотіла запитати стосовно того, що я знаю, що цей фестиваль, він вже не один раз проходить, це вперше він буде у Вінниці. В інших містах він вже був декілька разів. Тобто, як вам було приїхати до Вінниці і побудувати тут у Вінниці ось таку штуку? Просто чи от вас чекали? Побудувати у Вінниці просто, так як я сам з Вінниці, і загалом Гогольфест він концентрувався більше у Києві, хоча повністю в нас такі зараз, я б сказав, дахівський тиждень у Вінниці. Даха-браха відкрила концертом в понеділок. Також буде ще на нашому фестивалі представлений Дах Дотерс. Це теж дахівський такий рух. І поєднання... Я перепрошую, я забув питання. Кажу, чи в Вінниці це було легко, просто створити? Тобто сама команда, такий директор фестивалю і вся команда київська, вона просто ініціювала цей фестиваль сюди. Тобто це повний організм з київською командою, і саме їх посил в тому, щоб сформувати саме у Вінниці
цей простір тих людей, котрі можуть формувати і робити навіть фестивалі потім самі, щоб віддати його повністю на аутсорс. Тому це зараз іде як децентралізація саме фестивалю по різних містах. Тобто в наступному році також це буде і Маріуполь, він був і в цьому році, і він розвивається. Він набиває повітря в легені і роздувається. Реально дуже цікаво слухати музику, яка ну, ніби поєднувана і не поєднувана. Ну, дійсно, якого Галя знаєш. Коли от, ну, ми говорили дабстеп і фолк, там, наприклад. Ну, це всі, хто знає, що таке дабстеп, наприклад, це абсолютно ну, щось таке, від чого, наприклад, у консерваторів музики можуть навіть мурашки по шкірі бігти. Але в основному от такі експерименти, вони ж покликані ну, відкривати нові горизонти. І мені цікаво, як багато, можливо, вінницьких музикантів, ну, чи ну, молодих людей, там, чи професійних от, музикантів беруть участь в цьому. Mm-hmm. От, ну, бо я почув про людей, які там, приїжджають там, із Тернополя, із Києва. Там, чи є наші, щоб хтось от, зможе виступити на сцені ну, і так само здивувати? Так, я зрозумів. А в нашому випадку ми хотіли чи зробити чим більше, привести тих гуртів, котрі ніколи в Вінниці не були. Ага, так, але і також інтегрувати сюди і вінницьких музикантів. Буде представлений досить молодий гурт, хоча він був створений вже дуже давно у Вінниці. Це гурт «Галгама». Ви їх почуєте в ніч на головній сцені. Також буде представлений Богдан Совок, звісно, він зробить такий певний джем на своїх клавішах. Так, це, Богдан завжди може це зробити буде, джем на клавіші. Це буде клавіш. Імпровізація його повним гуртом. А взагалом, тобто, сама ідея була в тому, що ми не беремо представників естрадної музики. Тобто, ми хочемо показати людям, що є щось інше, що є різні стилі музики, і які поєднуються такі, разом. Так само, як поєднуються ті течії мистецтва, які ми представимо вам в суботу і в неділю. Ось так, ми вже чекаємо. Потрібно висипатися так, так. За цих два дня, щоб не втратити можливість пропустити щось. Ще хотіла, щоб ви трішки приоткрили завісу. Всі ми знаємо, що пишуть на сайті, так, на різноманітних сайтах, де оголошують саме про вашу подію, що буде навіть дитяча локація, тобто навіть можна приходити з дітьми, правда? Так, звісно. По-перше, до 10 років фітнес-фестиваль безкоштовний. Також взагалі я вважаю, що в нас взагалі повний абонемент на весь фестиваль. Ви просто приходите, вам клеїть ленту, і ви проходите цих два дні, цілу ніч, всього за 100 гривень. І все? На все. Ви потрапляєте на всі локації, на всі гурти, на весь візуальний простір. Тобто це буде всю ніч художники, це будуть малювати. Потрібно просто там бути і дихати вільно. Я зрозуміла, це для людей таких творчих, які не тільки люблять музику, так, а ще й інші от, види мистецтва. Звісно, буде і кіноніч. Стосовно дітей, це буде представлений австрійський театр о 12-й годині в суботу. Він буде як відкриттям також фестивалю. Угу. Це буде дитячий австрійський театр. А також буде представлено наш вінницький ляльковий театр. Він теж буде робити дитячу програму. І також в освіті, в гімназії буде програма для дітей і для підлітків. Тобто це загалом буде відбуватися в першій половині дня. Тобто всією сім'єю можна сміливо до вас приходити, і вони кожен знайде собі там справу до душі, чи дивитись звісно. Театр, чи слухати музику, так? Можливо, прийняти участь в таких майстер-класах. Ой, це навіть теж, майстер-класи звісно. Будуть. Майстер-класи що саме, що вони будуть навчати? А ви прийдіть, побачите. Тобто не всю завісу привідкривали, для того, щоб залишити інтригу. Так, але ну, мені здається, що ну, організатори планують, ну, скажімо так, ну, яку кількість людей, чи от, ну, є у вас якісь такі от побажання? Ви б хотіли, щоб так, щоб фестиваль відвідали там, наприклад, 2000 людей, там, 1000 людей? Ми б хотіли, щоб, наприклад, фестиваль відвідало хоча б 10% Вінниці. До речі, дуже багато різних гостів будуть у нашому місті. Це багато людей з Києва їдуть, навіть питали, чи буде тур до Вінниці, бо Гольфест як-не-як фасадський кращих фестивалів Європи. Тому хотілося б, щоб хоча б 10% Вінниці прийшла і подивилась на це. Але ми орієнтуємось на, не знаю, скільки.
Ну, але... 10 тисяч, можливо, за два дні і за цілу ніч ми можемо на себе це взяти. Ну, і, але просто ну, мені сподобалася така фраза, яку теж ну, можна взяти навіть на цитату, знаєш, вільних людей. Ну, тобто люди, які можуть дихати вільно, можуть відпочити і розслабитися. Це дуже круто. Ну, я думаю, наш ефір... Так, трішки підходить до завершення. Так, тому, друзі, шановні глядачі, хто слухав нас, висипайтеся, набирайтеся сили, адже цілих два дня вам, для вас буде мега цікаво та інформативно. Ви можете познайомитися з цікавими гуртами, побачити гарних людей, провести просто гарний час, тому не втрачайте такої можливості. Все зроблено для вас. І сьогодні в нас студії був Богдан Богрич, він саме співорганізатор. Богрин. Так, співорганізатор фестивалю Google Fest. Тому, друзі, шукайте, знаходьте і приходьте. Ходьте.